Давайте на бабу, хай покажу, де там бутильню купаю, я захотів. Ну, тут чекайте, зараз я начальника доставлю. Алло, начальник. Парк, а то от лінія вгідят, то вже що державне? Керування машин, зразу маленьке ділянки. Відео пишуть. Існував старий наш канал, да. Оцей, для осушення оцих лісів, системи так. І прочого. І існував той, що і за той оцими жир, деревами. Да. І так. Там в Білорусі паралельно на той бік дамби, такий самий, як в нас цей існував, так у Білорусі там є, на той бік дамби, ще каналчик такий невеликий. Система складалася. І вони, дивіться, Семен Ігорович, що ми боїмося? Дивіться, вони перший, другий. Вони цю серединку, бачите, прибирають, от середину забирають і роблять такий один широкий канал. Звісно, що вода піде. Батько мій охороняв цей шлюз, приїжджали всякі комісії, все завжди підтверджувалося, що кордони йде по Жидовському каналу. Українську сторону заливало, коли спускали воду да, по Жидовському каналу. Так вони викупили паралельний канал, вже українська сторона викупила свій канал. Чомусь цей канал вже так само відійшов до Білорусі. Це вже, я не знаю, то на хаб, щоб просто красти нашу землю. Я можу обіцяти, що ми в кратчайші сроки витрясемо всю документацію нужну, зробимо так, щоб не забули про просьби і требування людей, і в випадку, якщо ми виявимо хоч небольшое нарушення закону, будемо піднімати ці питання. Але коректно, з соблюденням законодавства, в контакті з прикордонниками СБУ, тільки після того, коли зберу повністю всі документи, ми на засіданні з питань безпеки і оборони цей питання піднімемо, тому що я знаю, що це не тільки місцеві проблема. Это проблема и часть Житомирской области, это проблема соседних районов, где идет делимитация, проходит демаркация границы. Будем постоянно держать людей в контакте. Я надеюсь, в течение пары недель мы этот вопрос решим.